начал 29 мая на сборах трудового коллектива, чтобы выполнить все наши требования. И до 5 июня кардинально поменяет руководство. 5 июня лично мне позвонил, сказал, что мы с вами договорились, и я казачек уволю. А если не выполнить? Мы не уйдемся. То вы хотите, чтобы самый сегодня? Сегодня Романюк подписал, разорвал контракт с директором ТКП. Мы зайдем и просто-напросто потребуем в присутствии депутатов Минстрады, чтобы Романюк разорвал контракт с директором ТКП. Все. Добрый день, уважаемые депутаты, Николай Славович, общественность города Луцка. Вкратце скажу, наши требования, наше руководство ведет ТКП Луцкоблок к конкретному. Финансовых средств нет. Заведено уголовное дело. Управление по борьбе с экономическими преступлениями находится на контроле у начальника областной милиции. Директор ДКП «Лустепло» не выполняет коллективный договор и так далее, и так далее. И в конце концов он докатился до того, что угрожал физической расправой мне, Кашлесовой газовой службе. Имеет ли право директор быть директором морального права? Просим вас, Николай Ярославович, в присутствии общественности депутатов Минстрады разорвать договор, контракт с Кирчуком Николаем с Кричаком Александром Алексеевичем. Он недостоин быть директором ДКП «Лустепло». Мы видим директором ДКП «Лустепло» Мельника Виктора Федоровича. Спасибо. В 2011 році, я знову ж нагадаю, коли в нас на підприємстві відбулася заміна директора підприємства і був призначений Кирчук Олександр Олексійович, трудовий колектив, профспілкова організація, я як голова профспілкової організації, ми писали офіційне звернення Миколі Ярославовичу, на що отримали офіційну відповідь, що заміна директора на підприємстві пов'язана його завдання з тим, щоб вивести підприємство з боргової ями, бо на той час в нас були мільйонні борги. Також нам міський голова пообіцяв, що будуть прикладені всі зусилля, щоб повернути котельню Карбишева в міську власність і запевнив колектив, що зі зміною керівництва всі проблеми вирішаться. На жаль, на сьогоднішній день минуло 3,5 років. Ситуація тільки погіршується з кожним місяцем. І те, що інші міста, наприклад, такі як Кропиль, Нововолинськ, Володимир Волинськ, мають заборгованість 2-4 мільйони, а Луцьк-Тепло на сьогоднішній день боргує 25,7 мільйона. Це не від того, ми всі були без державних умов. Але на що використовуються кошти підприємства, трудовий колектив так і не знає. Знаєте, ця інформація, про яку говорить Леоніда Скрюса, з липня місяця, сид на досі, її може побачити любий, хто хоче її побачити. Про фінансовий стан і розписано повністю все. Що стосується скорочення? Скорочення повинно бути. Три неділі назад на профкомі, якраз от при цьому, де була Леоніда Володимирівна, я, як керівник підприємства, звернувся на профком надати свої бачення, зауваження, яким чином ми будемо це робити. За три тижні я не отримав ніякої відповіді. Так само на підприємстві існувала ще низка проблем. Несанкціоновані врізки, утічка води, електроенергії. На сьогоднішній день це все усунуто. Зрозуміло, що в результаті цього заробляли люди, які сьогодні не заробляли. Те, що вчора збори будуть, говорили десь по телефону. Офіційного повідомлення у мене, запрошення, не було. Тобто завтра о 18 годині зустрінемося з представниками колективу у вас на приємстві. Я ще раз вам кажу, я на мітингах контрактів не розриваю. Ми завтра з вами зустрінемося. Спокійно, будь ласка. Завтра о 17 годині я у вас. 17:00 мер города буде у нас. І всі питання ми вже дадим там. Не зриваємо сесію.